Добрий вечір, вітаю вас на Суспільному, вітаю вас на «Я культура». Це наш проект «Культура діалогу», мене звати Денис Мінін. І сьогодні ми будемо говорити про проект «Розділові» вже не вперше, але мені приємно нагадувати і пояснювати, що це за проект. Уявіть собі, Сергій Жадан чте вірші, Томаш Сікора, Олексій Варсоба грають музику, Сергій Пілявець в цей час створює відеообрази, а Оля Михайлюк, я хочу сказати, що, можливо, малює, але це так не назвеш. І все це робиться імпровізаційно. Тобто люди виходять на сцену і, розуміючи, відчуваючи один одного, створюють такий перформанс. Він має назву «Розділові», і нещодавно, влітку, був знятий фільм-концерт «Розділові наживо». Саме про нього я буду говорити з продюсеркою Дашою Басель. Добрий вечір. Привіт. І з режисером Вадимом Мальковим. Вадим, добрий вечір вам. Добрий вечір. Я спробував, так, це вже не вперше, я намагаюся це робити, описувати проект «Розділові» і вкластися, знаєте, там в одну хвилиночку, щоб якось це швидко розповісти. З чого складається проект «Розділові» для вас, Вадим? Для мене проект «Розділові», ну, я його просто знаю дуже давно, фактично з якихось перших спроб поєднати поезію, музику і відеоряд, і знайти до цього власний підхід, ну, саме Олі Михайлюк, яка це все вирішила, якби так зібрати, побачила, як це може бути. Ось, і для мене цей проект складається з того відчуття, який він народжує там дивним чином, не дивлячись на те, що там задіяні різні напрямки мистецтва, він виглядає цільним окремим твором, який, якби можна сказати, що це от твір розділові. Тобто він не поділяється для мене на музику, вірші і відеоряд, а це все існує, співіснує і співпрацює. І це, мабуть, саме дивовижне в цьому. Далі. Для мене це, по-перше, дуже круте кіно. Я вже розділові, тому що ми, ну, вже декілька місяців працюємо над фільмом, і я вже розділові сприймаю як фільм. Мені вже важко якось відокремити сам проект і сам перформанс від фільму. І, до речі, мені здається, що з фільмом сам проект він набув якоїсь нової форми. І це цікаво, тому що, власне, той концерт, який ми зафільмували, він був останнім концертом. Більше розділові вже не будуть виступати, не буде концертів ніяких. І це якось так співпало. Ну, і ось тепер розділові існують у такій формі. Є ще сайт, але це трохи інша історія. Ну, і розділові, ну, тобто, все є в цій назві, так, розділові. Що це таке, розділові знаки, як ми їх сприймаємо, що в них знаходиться, як ми відчуваємо, як ми чуємо розділові знаки. Це все такі філософські, напевно, питання, які артисти намагаються досліджувати. І, напевно, які ми трошки змогли показати у фільмі теж. Да. Ми ще менше зможемо показати, бо в нас є трейлер. Для того, щоб не тільки на словах, а ви побачили, що таке розділові наживо, які будуть в кінотеатрах 11 грудня тільки один день. Дивимось. І тоді вона каже: я знаю, чим це завершиться. Що тоді існує вся ця поезія? Навіщо в повітрі відкриваються шлюзи і шахти? Але я їй кажу: ніхто не буде страждати. Дуже круто. 11 грудня, я продовжу про це нагадувати, 8 міст України: Житомир, Луцьк, Дніпро, Харків, Суми, Одеса, Львів, Київ. Шукайте на сайті розділових, де можна у вашому місті подивитись цей фільм. Що саме об'єднує учасників, на ваш погляд? Учасників розділових? Так, так, так. Ну, мені здається, їх об'єднує
якісь спільне відчуття взагалі простору, не знаю, всесвіту, я думаю. Тобто це таке однакове ставлення. Ну, я просто доволі добре знаю там Льошу Фарсобу, і Олю Михайлюк, і Томаша, і Сергія. Тобто це люди, які намагаються бути завжди уважними в спілкуванні зі там всесвітом, не тільки з людьми, там, ну, а в тому, як вони там, там існують, споживають якісь речі, і в якомусь такому існуванні по суті. Тобто вони, якби, ну, можна сказати, скромні, але це скромність не тому, що вони, ну, думають, що там треба бути скромними, а тому, що вони, якби, намагаються, ну, робити тільки щось по суті. І тому, мені здається, такий сплав цих, ну, персон, він, якби, створив цей проєкт, ну, таким неповторним. Звідки взагалі виникла ідея задокументувати такий перформанс? Ну, сама ідея задокументувати виникла спонтанно. Розділові планували робити аудіозапис навесні цього року. Ну, і він був зроблений. Ось, і вони запропонували ще зробити відеоверсію. І, ну, я там почав думати, я просто сам зрозумів, що там власними силами, ну, ми зробимо відеоверсію просто як там, ну, передачу факту, що ось розділові були і писалися там в якійсь студії. Ось, але якщо ми там, ну, докладемо зусилля, подамо проєкт в Український культурний фонд, то в нас є шанси зробити цілком самодостатній фільм, який буде існувати, ну, через певний час, коли вже розділові там, можливо, припинять своє існування. І, як і з'ясувалося, це був останній їх концерт. Ось. Ну, може, вони ще й зберуться там, може бути там, не знаю, розділові 10 років по тому, але не сьогодні, по тій інформації, яка є, це був останній їх виступ. Ось, і, ну, і так ми просто зробили проєкт, подали, почали знімати. Там ще просто дуже, ну, у КФ такий, ну, термін, що якийсь фільм за там 6 місяців не вдається реалізувати, а тут з рахунок того, що це дуже короткий знімальний період, ну, ми там зняли, тобто ми там днів 5 готувалися, потім 2 дні репетирували і за день все зняли. Тобто, ну, це дуже коротко, там фільми знімаються зазвичай місяць, і ми, ну, тому встигали вкластися в цей термін. Ну, якщо ми говоримо про фільм-концерт, то його зняти взагалі задача дуже непроста, так? Якщо ми говоримо про фільм-концерти в Україні, то ми з тим же Жиданом під час букфоруму згадували, скільки було фільмів-концертів, і собі нарахували один «Океан Ельзи», саме якщо фільм-концерт. Вадиме, як взагалі це все влаштовано? Як зняти фільм-концерт зараз в Україні в 2019 році? Ну, дійсно, переважно більшість концертів, я погоджуюсь, нас саме знімається, ну, в більше такої манері передачі фактів, ну, і того, що цей концерт просто був. Тобто там видно, що люди, да, були на сцені, що там мерехтіло світло, і в залі були люди, і якщо ти, ну, любиш цього виконавця, то ти можеш там подивитися якісь свої, ну, улюблені пісні. Ось, ми підійшли так, щоб це був, ну, окремий самостійний, самодостатній фільм. Ми доволі довго шукали простір, потім ми ще, ну, працювали над декорацією, над звуковими властивостями цього простору. Ми, ну, тобто, розуміли, чому нам потрібно саме цей простір, ми розуміли, чому ми його саме так облаштовуємо, ми розуміли, де будуть артисти, де будуть саме стояти камери. І, тобто, все було саме зроблено спеціально для того, щоб бути зняти саме так і реалізувати нашу ідею. Ми хотіли втілити те, що, як ти сказав, що там дуже велика кількість імпровізації, і це, ну, створює необхідність музикантів бути уважними один до одного, слухати і там обмінюватися якимись там знаками, щоб там зрозуміти один одного. І ми намагалися саме за цим слідкувати. Це, якби, те, що ми, ну, додали, як мені здається, в цей проєкт своїм кінематографічним баченням. Ось це те, що ми, якби, спостерігали, як саме створюється цей твір. То, і, ну, і він тепер має цю ще цінність, що можна прослідкувати, не тільки послухати це все, почути і побачити, а ще й подивитися, як саме музиканти, артисти, поети створюють це все разом. Ти сказав, що з самого початку вже бачили локацію,
що на ній буде, де будуть стояти артисти, а сама концепція от всього фільму. Зрозуміло, що це не ігрове кіно, яке ти знімав, так? Що це фільм-концерт. Чи змінювалась вона, та сама концепція, протягом зйомок і потім вже, коли йшов монтажний процес? Ну, Дар'я, вибач, я Вадима вперше побачив, і все, ми вже 5 хвилин не можемо. Клас, що я б теж тільки до нього ставила питання. Це завжди цікавіше. Ну, концепція не змінювалася. Тобто ми от там протягом березня, ну, коли ми готували цей проєкт, в нас там були там різні ідеї, ми там думали, там це можуть бути там розділові в оранжереї, там розділові в басейні, розділові в підвалі. Ну, тобто були там різні версії. Да, була версія, що це можна зробити десь взагалі на якомусь відкритому просторі, там на березі річці чи там в лісі. Ось, і все це обговорювалося, і я так постійно саме схилявся до думки, що ми можемо просто, ну, тобто зробити якусь затишну студію, ну, або зробити, або десь її знайти, і так, щоб там просто музиканти, власне, з задоволення, ну, тобто провели якийсь час. Ось, і на цьому якби ми зупинилися, і потім дивним чином Арсенал погодився бути партнером. Нам це було, ну, дуже приємно, тому що, по-перше, у розділових дуже багато спільного, ну, пов'язано якихось їх сентиментів з цим простором, і там є ця прекрасна перспектива. Ось, але в Арсеналі не дуже сприятливі, ну, акустичні властивості самого приміщення, тому ми, якби, ще будуючи декорацію, заклали елемент створення цих акустичних умов ідеальних. І так потрошку зібралося візуальне наповнення. Ось, але головним залишалося саме зробити так, щоб ми змогли би прослідкувати їх комунікації. Чому не живий виступ, а такий квартирник, студійний квартирник, навіть так можна сказати? Дар'я? Моя черга. Ну, насправді Вадим вже відповів на це питання, тому що якщо б це був живий виступ, і цей виступ був би на першому місці, а не кінозйомка, то тоді нам би довелось підлаштовуватись, да, під умови цього живого виступу, і відповідно там не камери були б на першому місці, а, наприклад, глядачі або щось інше, або там барна стійка, яка має бути там в цьому просторі, так? А тут ми мали, тут нашим завданням було створити умови для того, щоб зняти кіно. І тому ми все так настроїли, так налаштували, щоб це працювало на цю ідею. От, власне, так. Виклики, які перед вами стояли, як перед творцями? Ну, напевно, що це Вадим хай відповість, тому що для мене виклик був єдиний – це організувати всю цю зйомку. Для мене вона була, ну, доволі масштабною, великою, 11 камер. Я дуже нервувалася перед тим, ну, на початку, коли Вадим взагалі прийшов і сказав, окей, давай зробимо фільм. Спочатку він казав на 9 камер, потім виявилося, що потрібно 11. Потім ще два суперстари оператори знайшлися, тому стало 11 камер. Да, якось так. І, ну, і, власне, це для у мене був перший досвід організації такої зйомки, да, з таким масштабом, тому те, що взагалі воно все трапилось і відбулось, і що результат вже зараз буде в кінотеатрах, тобто, ну, це якесь диво. А що було для Вадима, я не знаю. Я, чесно кажучи, теж не можу сказати, що були якісь виклики. Ну, виклик був це все зробити, реалізувати, ну, реалізувати наше бачення. Ось, ми його притримувалися цієї лінії постійно, відмитаючи щось там зайве, що може було, ну і доповнюючи нашу ідею. Дивилися якісь концерти перед початком зйомок? Мені на думку приходять там Depeche Mode, Radiohead. Queen, Radiohead, Armin van Buuren. Можливо, щось воно допомогло. Я не те, щоб дивився щось перед зйомкою, скоріше, ні. Просто є фільми-концерти, які так чи інакше вплинули там, ну, я можу сказати, навіть на мій саме світогляд. Я
вже не в перший раз ти ставиш, ну, не те взагалі ставляться питання, і я спочатку губився, не міг там нічого згадати, а зараз я можу чітко відповісти, які фільми-концерти на мене вплинули. Це Talking Heads, Stop Making Sense, це два концерти Depeche Mode, Song of Devotion і Love One Night in Paris. І дуже сильно теж мені завжди подобалися амплагіди, які знімала MTV, особливо там амплагід Бьорк. І я потім зрозумів, що всі ці концерти, вони, ну, тобто головна їх якби відмінність, що вони цілком по-новому підходили до... Тобто те, як вони були влаштовані, це все впливало і на сприйняття музики також. Тобто там, якщо там Stop Making Sense, це шоу, яке починається з голої сцени, виходить один відбірний, потім потрошку сцена, ну, виходять один музикант, потім техніки вивозять там решту там, ну, обладнання інструментів, і по одному з'являються інші музиканти. Це все не на протязі однієї пісні, а на протязі декількох пісень, тобто сцена наповнюється, потім там всередині вже фільму з'являються екрани з якимись сенсовними написами. Ось. І якби це створювало якесь цілком нове, щось неповторне до, ну, вже тієї музики Talking Heads, яку я там давно вже там слухав. А мені хочеться це спитати. От чому я спитав, що ти дивився з фільмів, концертів? Бо в Україні, як ми вже згадували, це не дуже розповсюджена історія. І зазвичай, як ти вже сказав, це репортажна історія. Ви реалізували багатокамерну зйомку 11 найкращих операторів або суперзірок, як ти їх називаєш. Як реалізовувалася ця багатокамерна зйомка? От на словах, знаєш, для глядача пояснити, як зняти концерт на 11 камер, який ти не скажеш «стоп», давайте ще раз. Бо люди ж імпровізують. Ну так, і тому було потрібно 11 камер, тому що люди імпровізують, і неможливо нічого пропустити. Ти якби в кожний момент на протязі виступу мусиш бути в кожній потрібній точці, тому що це не можна повторити, не можна зробити дубль. Ось, і ми камери розбили там на певні групи. Ось, дійсно, з нами працювали один з найкращих українських операторів. Ну, я можу всіх перераховувати і про кожного розповісти. Да. Ну, працювати з ними – це і радість, і честь, і, не знаю, велике задоволення. Ось, тому що, ну, ти просто бачиш, як вони це все створюють перед тобою, ну, якби, як реалізується твій задум, твоя мрія. І, ну, і це просто і дійсно було одним, може, з таких переживань головних. Ось. А сама організація, ми просто, ну, тобто кожна камера відповідала за щось одне, було певне завдання, яке було там сформульовано і там територіально, і по крупності, і по можливих варіантах, і по, ну, самій роботі з камерою, і, ну, тобто все було просто продумано. Цікаво просто, що Вадим ще будував, ставив камери таким чином, щоб кожна камера бачила не одного актора, будемо так їх називати, не одного учасника розділових, а щоб в кадрі, якщо це не крупний план, звісно, було хоча б два декілька, да, персонажі, да, два персонажі. Просто, одна теж з завдань була не втратити ланцюг подій, тому що їх четверо, кожен робить щось своє, і якби так, щоб в кожному кадрі прослідковувалося, що вони, ну, якби весь цей взаємозв'язок. Тому потрібно було, щоб камери бачили навіть ті, які крупні, вони бачили там іноді, ну, є камера, яка бачила всіх чотирьох, хоча це був крупний план. Тобто вона на крупному плані бачила всіх чотирьох, певні камери бачили там двох артистів, ну, не одночасно, а могли, тобто, робити варіанти певні пропонувати. Ось, і решта камер, вони були, це ж побудовано все так, щоб вони бачили одночасно декількох артистів. Драматичні історії, драматичні моменти знятої історії, які ви бачите?
Мені здається, що в розділах взагалі одна цілковита драма відбувається завжди. Особливо, якщо послухати тексти Жадана, це не завжди цей ліричний герой, який драматизує все, що з ним відбувається. Ну, але Вадим збудував ще якусь свою іншу драматургію саме в фільмі. Тому тут, напевно, що ти краще розповісиш. Ні, ну, те, що там, насправді, драматургія доволі проста. Артисти вийшли, відіграли і пішли. Це якщо там казати про сюжет. Ну, просто всередині дійсно відбувається велика кількість якихось переживань і емоцій. Ось. І те, ну, знову ж таки, і, ну, повторюся, ми, на мій погляд, дуже це вдало доповнили їх комунікацію, тому що в них у самих, ну, дуже багато емоцій. Вони не тільки включені якби в сам твір, вони ще переживають, чи як їм все вдалося, чи правильно вони все зрозуміли саме свого партнера, і там ці погляди, ці такі маленькі реакції, вони створюють ще свою, ну і додаткову тканину. І за цим цікаво спостерігати, мені здається. Що актори, герої сказали про фільм? Ну, це було, до речі, дуже цікаво, тому що мені здається, що вони поки що нічого такого нам ще не сказали. Ну, нічого грандіозного. Грандіозного, так. Але насправді ми їм не показували фільм, поки не організували прес-показ, допрем'єрний показ, і це відбулось десь тиждень чи два тому, да, два тижні тому. І на цьому прес-показі була Оля Міхайлюк і Томаш Сікора, тобто Олексій Варсоба і Сергій Жадан, вони ще фільму не бачили. Льоша побачить на прем'єрі. Так, да, Олексій Варсоба, він приїздить на прем'єру, буде 12 грудня в Києві з нами, і тоді почуємо, що він скаже. Але Оля після ось цього показу, ну, ми її запросили, там в нас було невеличке обговорення після показу, і ми її запросили вийти там на таку сцену невеличку, і коли я їй намагалась передати мікрофон, то вона просто сказала: «Ой, ні, я не можу». Ну, і мені здалося, що це ознака того, що вона якось переживає, а якщо вона переживає, значить фільм працює. Бекстейдж. Якби знімали, що з побаченого своїми очима додала би фільм? Якби я знімав би бекстейдж... Мені здається, що у нас був доволі такий спокійний бекстейдж. Ну, там Сергій один раз заснув посеред майданчика. Ну, не знаю, це, мабуть, єдиний такий хімічний випадок, який трапився. Все решта було доволі таки спокійно, зібрано. І ми намагалися максимально якраз створити, ну, таку атмосферу, щоб, ну, дійсно була комфортна в усьому, щоб, ну... Навіть якщо схочеться спати на підлозі, щоб це було можливо, тому якихось таких ексцесів, несподіванок, ну, правда, не трапилось. Ну, да, але там, до речі, хтось і знімав. Ну, була людина, яка знімала бекстейдж, це не було нами організовано, але був німецький режисер, який зараз знімає документальний фільм про Жадана, і він якось там це все фільмував. Ми не бачили, що він там відзняв. Але, напевно, що в цьому фільмі можна буде побачити бекстейдж розділових. Да. Ви ризикуєте, коли працюєте з форматом, який не дуже знайомий українському глядачу. А в житті ви теж любите ризикувати? Ну, я, скажімо так, ну, любимо експериментувати. Це не те, що прямо зовсім ризик, просто щось знаходити нове для себе. Ну, по суті, там кожен фільм – це великий експеримент. Кожен новий фільм, кожен новий проєкт, навіть якщо він там незначний, триває декілька днів, це там і нові люди, і нові умови, ну, це не є там, ну, тим ризиком, що там, якщо там щось зараз не трапиться, то вже все. Але це, ну, такий експеримент, який, ну, постійно щось нове насправді. Чому один день? 11 грудня, 8 міст України. Чого не довше? Кінотеатри можуть на це не погодитись? Чи вам просто так, щоб казати, ми були один день в кіно? Да, ну, ми насправді це обговорювали з нашими дистриб'юторами, це Kyiv Music Film, і вони запропонували нам такий формат, і ми погодились, тому що нам здалося, що це насправді 100% відповідає концепції цього фільму. Угу. Да? Тобто концерт, ти можеш прийти один раз на цей концерт, і це така неповторна подія. Ну, і ще для нас, для мене і для тих, ну,
хтось з наших друзів, там, наприклад, Марина Степанська, вона вже бачила фільм на прес-показі, і вони підтвердили моє відчуття, що це фільм, що це такий кінотріп. А тріп – це теж щось таке, що має відбуватися одноразово, тому що якщо більше разів, то може і бути… І краще в гарній компанії. Так, і краще в гарній компанії. Ну і, власне, так, тому ми вирішили, що ось такий формат одного вечора в кінотеатрах, він є таким найбільш вдалим для цього фільму. Так, а на… Подальший тріп на UA-культура я теж можу запрошувати, так? Так, я думаю, що так. Ну, ми насправді ще не обговорювали ніяких деталей, але ми на це сподіваємось, да, що буде ще телевізійний тріп теж. Телевізійний тріп на UA-культура і потім вже онлайн-тріп, так? Коли у вільному доступі можна буде подивитись цей фільм. Дякую вам. Вадим Ільков, режисер розділу «Наживо», Дар'я Басель, продюсерка. Я бажаю вам, от, щоб той один день, знаєте, приніс багато задоволення. От просто від того, що це відбулось. І нехай це буде дуже банально, але як можна більше людей, які дійсно цікавляться цим, вони побачать розділові наживо у кінотеатрах. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую всім, хто нас дивився. Це UA-культура, це «Культура діалогу». Мене звати Денис Мінін. Побачимось.